В Украине начала работу дорожная патрульная полиция. На трассы международного и национального значения вышли 70 полицейских. Экипажи будут патрулировать 9000 километров дорог. Как заверяют в МВД, новая служба полностью заменит госавтоинспекцию и получит даже больше полномочий. Сьогодні ми запускаємо понад 1200 кілометрів доріг, які будуть патрулюватися силами патрульної поліції. Це траси міжнародного та національного значення. Київ-Харків, Київ-Зборів, Луцьк-Ковель та Ягодин-Сарни. Патрульні поліцейські будуть реагувати не тільки на порушення у сфері безпеки дорожнього руху, а й громадської безпеки. Корреспонденты подробностей решили проверить, как работает новая служба. Но искали патруль мы довольно долго. Нашли в 80 километрах от Киева, возле Житомира, на стационарном посту. Хотя в МВД обещали, полицейские будут отслеживать нарушителей, объезжая трассы. Сотрудники новой службы нам рассказали, что современной техники у них пока нет. На жаль, додаткового оснащения у нас немає, тільки на стаціонарному посту. В нас працюють системи Рубіж, яка фіксує номерні знаки, які внесені в базу, як, наприклад, автомобілів, які знаходяться в розшуку, боржників майна, можливо, там.